Зима прийшла, та й місяць януар. Порядно так похолодало, ідеш по вулиці, із рота валить пар, томуся радову немало. Уже ладяться діточки, парадяться Бетлегеми, палиці шапки та й дзвоники, і селянками штимувала та навхтема. Не вповів бим так і чесно, ож дуже файно знав я співати, ай бо на коляди було ото чудесно, такое вже у ті не хотів бим забивати. А пак ся пробудеш від сна, поникаш і догорі, тепер ти на чужині, далековато з домі. Колядки забиваш, помниш, може, 5. Ти Бетлегем тут свій не увидиш вже оп'ять. Усі біжать, та я біжу, не є часу чекати. Пити, їсти мушу прямо на ходу, а подоколи й спати. Я сплю і вижу, як сижу та й никаю у озір туди, де жити не спішу, там, де не є неврозію. Усі біжать, та я біжу, меже кавельових передозів нема у ніч, я до ладу реву з погоди, я прогнозію. Купив бим пачку цигарів, каже ми то та реклама. Мигалю, ти чийсь здурів, каже продавщицями удян п'яна. Усі біжать, та я біжу, но чесно хочу спати. Закрив бим очі, верся у ріку. Доста було, не беру утікати. Ти не кажи, ож я ще дітина. 100 років не чуєм на смак мандарина. Туй кожний із нас по-своєму дідо, кожний з нас і усякого хліба. Тися лиш прячеш, гнівиш на себе, тися лим боїш похожих на себе. Пусти руки долі, розслаб кулаки, не принесу ти точно великої біди, я іпен такий сирохман, так і ти.